Січове свято в Коломиї востаннє відбувалося понад 100 років тому. У 1902-му його започаткував Кирило Трильовський. Нині у 110-ту річницю створення на Галичині товариства «Січ» славетну традицію відродили студенти педколеджу. Перед початком відкриття барельєфу молодь відтворила це дійство. Наш навчальний заклад приділяє особливу увагу формуванню студентів активної життєвої позиції, формуванню рис активного громадянина. І, безумовно, в цій системі підготовці належна роль належить національно-патріотичному вихованню. Ну і наше одне із основних завдань – це шанування традицій, звичаїв, обрядів нашого краю. Річниця січового стрілецтва зібрала інтелігенцію міста, чиновників, студентів, чимало коломиян. Адже про таке свято чули деякі, а бачили лише одиниці. Проте найголовнішою родзинкою заходу стало відкриття пам'ятної дошки Кирилу Трильовському. Раніше барельєф уже встановлювали в Коломиї. Правда, комусь ця пам'ятка завадила, ну або пригріла око, мідну таблицю викрили. Вдруге вшанувати громадського діяча посмертним меморіалом вирішили адвокат Михайло Петрів та директор педколеджу Валерій Ковтун. Барельєф виконаний на мраморній дошці, барельєф сам із бронзи, виконаний скульптором Романом Захарчуком. Це наша ідея з адвокатом Михайлом Петрівим, це наш дарунок місту. Ідея встановити пам'ятку в ініціаторів виникла рік тому. За цей час збирали гроші, знайшли дизайнерів та скульпторів. Один із організаторів встановлення меморіалу – адвокат Михайло Петрів. До доброї справи чоловік долучився як побратим Кирила Трильовського. Адже у свій час громадський діяч теж був адвокатом. Кирило Трильовський за фахом був адвокат, але на що я хотів би звернути увагу, що це його фах, а призначення – і ми повинні дивитися на Кирила Трильовського як на громадсько-політичного діяча, на засновника товариства «Січ». І в першу чергу Кирило Трильовський, його вклад є на початку ХХ століття, заключався в тому, що він збудив свідомість українського населення Галичини і в першу чергу молоді. Барельєф Кирила Трильовського встановили на вулиці Валовій, де раніше жив та працював організатор січового руху. А виготовили цю пам'ятку скульптор Роман Захарчук, Валерій Дідорак та Павло Челяда. Дизайн Мирослава Ясінського.